Вітаю вас в ефірі «Я Буковина». Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У селі Луковиця напали на подружжя 53-річного чоловіка та 55-річну дружину, побили та зачинили у підвалі їхнього будинку. Подружжя з травмами госпіталізували у відділення нейрохірургії лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях. За словами лікаря Михайла Курікеру, їхній стан середньої важкості. Чоловік вибрався з підвалу та покликав на допомогу. Поліцію викликав виконувач обов'язків староста села Віктор Косован. Вночі йому подзвонив сусід подружжя та повідомив про пограбування. Люди, по-перше, ще досить інформації, ніхто не знає, навіть сусіди дзвонять, що сталося вночі, що було так. Але тут був, мені здається, все оперативне управління, всі були цілу ніч, кінологи і так далі. Всі слідчі дії проводили, далі вони сьогодні проводиться подворовий обхід. За словами лікаря, нейрохірурга Михайла Курікеру, подружжя привезли до лікарні швидкої допомоги приблизно у 2 годині ночі. Їх обстежили та встановили попередній діагноз. Реабілітація триватиме не менше 10 днів. У хворих є множинні тілесні ушкодження, пошкодження м'якої тканини голови. Чоловік він більше у свідомості, більш підлягає мовному контакту. Жінка трошки оглушена. Стан її трошки гірший. Ну, це просто більше як схильність до стресової ситуації. Під час пограбування двоє нападників були у масках. Цінних речей та грошей з будинку не взяли та втекли, каже заступник начальника головного управління Нацполіції області Олександр Чубей. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Розбій». Експерти з медичної реформи перевірили, наскільки прозоро працюють та про що звітують чернівецькі заклади первинної допомоги. Ініціювала моніторинг антикорупційна ініціатива ЄС в Україні. Прозорість оцінювали за 13 критеріями, зокрема, чи оприлюднюють на сайтах поліклінік інформацію про керівництво, фінансові звіти, статут, повний перелік послуг, цілі підприємств, розмір винагород керівників та можливість оформити скаргу, каже регіональна координаторка з підтримки медреформи в області Наталія Гусак. Максимальну кількість балів, а це 30, не набрав жоден з 9 медзакладів. Назвати уже прозорою чи підзвітною діяльність наших медичних закладів досить складно. З усіх закладів, з 9, які оцінювалися, тільки 3 медичних заклади мають працюючий сайт. В нас жоден заклад не оприлюднив ніде автобіографічну довідку керівника, а це є вимога господарського кодексу. Немає звітів керівників, це так само є вимогою господарського кодексу. І немає розміру винагороди керівника і інших заступників, що так само є, має бути оприлюднена інформація, що так само є вимогою господарського кодексу. Лідирує в рейтингу Центр первинної медико-санітарної допомоги «Садгора». Він має 17 балів. У трійці лідерів – дитяча поліклініка та дитяча стомат-поліклініка. У кінці рейтингу – поліклініки номер 2 та 3, каже Наталія Гусак. За словами Наталії Гусак, під час моніторингу перевіряли сайт Чернівецької міської ради. Там медичні заклади досі не переведені у вкладку «Комунальні підприємства». Чого вимагає господарський кодекс? Результати дослідження та методичні рекомендації відправлять у міську раду, яка є засновниками цих підприємств. П'ятий день без газу залишаються жителі будинку номер 27 на проспекті Незалежності у Чернівцях. П'ятий день без газу залишаються жителі будинку номер 27 на проспекті Незалежності у Чернівцях. Працівники «Чернівцігазу» відключили газопостачання 6 під'їздів через витік в одному із них. Срочно купили в суботу плітку, от за 600 гривень таку плітку купили. І не те плітки тепер. Готуємо, воду подогріваємо. У Галини Малиновської газу немає від п'ятниці. Після відключення жінка передзвонила в аварійну службу. Їй повідомили, що в одному з під'їздів будинку стався витік газу. В понедільник вечором було общее собрання всього дому. На этом собрании, собственно, мы расписались, протокол собрания сделали и выбрали активную группу, которая будет заниматься этим вопросом. Аварійній службі жителям будинку сказали звернутися до «Чернівцігазу». Так нам пояснили по адресу цьому, головна 243, що треба від мешканців 70%, щоб підписали заяву. І цю заяву буде прийнято, прийдуть майстри, ті, що розбираються в цьому, побачать, що, який об'єм роботи. Буде складений договір, смета і ціна. Ми
мешканцям необхідно або делегувати ті повноваження управителю, якщо у них є управитель, або самостійно вибрати особу, якій вони делегують повноваження, відповідно укласти акт розмежування і забезпечити обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання або за договором з Чернівцігазом, або за договором з будь-якою іншою організацією, яка має ліцензію, дозвіл на виконання таких робіт. Після відключення газу потрібно письмово звернутися від кожної квартири на адресу газорозпредільника Чернівцігазу. В заяві указати дату відключення та запитати про причини, а також вимагати відновити газ, каже начальник юруправління Олександр Шиба. Ця заява бажана двох примірників і добитися ж того елементарного, що у вас буде відмітка про те, що саме такого-то числа, ну, скажімо, 20 листопада у вас зареєстрована ця заява у відповідній службі у Чернівцігазі, тобто у нашого надавача цієї послуги. Саме їх кодекс придумав 2 дні цим компаніям-монополістам на те, щоб усунути недоліки. Після того він, власне, цей кодекс каже, що компанія має фіксувати компенсацію за кожен наступний день після цього терміну. Це, по, наскільки я там розумію, по 200 гривень за кожен день прострочення. За словами Олександра Шиби, газ мають відновити протягом 2 днів після заяви, якщо управитель або уповноважена особа укладе договір на обслуговування мереж з одним з підприємств, яке має ліцензію на такі послуги. Ілона Захарук, Назар Волошинюк, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на UA Буковина. Дочекайтесь.